Дивіться цієї суботи о 20:00 програму «В місті 512». У рубриці «Автодрайв» з Новак ви побачите, чим живе автосвіт Миколаєва. Кільцеві гонки на картодромі. Знайомство з міні-автомобілем «Смарт» другого покоління. У минулому випуску я перевіряла на місткість заднє сидіння Mitsubishi GTO, який був у кузові купе, і намагалась там переночувати. Тут я навіть не думаю про сон, а хоча я бачу, ось тут у Насті подушечка для сна є, тому може і мені вдасться. Зараз спробуємо. О, дивіться, тільки голова кудись падає одразу. Настя, зачиняй. Поради експерта щодо перегріву авто в спекотну погоду. Не пропустіть, субота, 20:00.